Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я ділюсь з вами рецептом приготування сирної галети із фруктами. Галета – це французький відкритий пиріг, який готують на пісочному або сирному тісті. Сьогодні я вирішила приготувати саме сирну галету із кисломолочного сиру. З начинкою можна експериментувати безліч раз. Сьогодні в мене для начинки сливи та персики. Тож почну готувати. Беру борошно, цукор, ванільний цукор, пів чайної ложки розпушувачу та змішую сухі інгредієнти. Звичайно, весь перелік використаних інгредієнтів є у описі під відео. Додаю до сухих інгредієнтів одне яйце, розмішую, додаю 120 г м'якого масла кімнатної температури, дві столові ложки сметани та кисломолочний сир. Замішую із цих інгредієнтів тісто. Спочатку вимішую ложкою, а потім продовжую вимішувати руками. Ось і все. Як бачите, тісто готується дуже просто та дуже швидко. Тепер основний секрет галети – це відправити тісто на 20 хвилин до холодильника, щоб тісто стало більш пластичним та не прилипало до рук під час розкатування. Замотую його у харчову плівку та відправляю до холодильника на 20 хвилин, можна і трошки довше. Цим часом нарізаю фрукти. Для фруктів я обрала сливи та персики. Їх нарізаю на невеличкі шматочки. Всього фруктів я використовую 500-600 г на одну галету. Фрукти нарізала. Цим часом галета охолонула, дістаю її із холодильника. Викладаю на пергамент та розкатую в тонкий пласт товщиною приблизно пів сантиметру. Зверху на неї висипаю 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Його розподіляю по тій частині, де будуть знаходитись фрукти. Та зверху на крохмаль викладаю фрукти. Защіпую края галети, завертаю ось так бортики. З пергамента я тісто не знімаю, прямо на цьому пергаменті я і буду випікати його на деко для випікання. Ось така гарненька галета в мене вже вийшла. Розігріваю цим часом духовку до температури 180 градусів. Присипаю зверху фрукти 1 столовою ложкою цукру, а бортики галети змащую яйцем. Та випікаю галету у розігрітій духовці приблизно 35-40 хвилин. В мене пройшло 40 хвилин, ось така гарна галета спеклась. Залишаю її охолонути, та коли вона охолоне, зверху притрушую її цукровою пудрою. Вона дуже гарна, дуже смачна, ароматна.
нарізаю її на порціонні шматочки та кличу свою родину на чаювання. Спробуйте і ви приготувати цю галету за моїм рецептом. Це справді дуже просто, смачно, а з начинкою, повторюсь, можна експериментувати безліч раз, кожен раз готуючи нову галету за одним і тим же самим рецептом. Дякую вам за увагу!